Яким чином можна виправити оцю ерозію чи корозію міжлюдських стосунків, коли вже йде до того, що і в багатьох країнах вже так є, треба називати не тато і мама, а родитель один, родитель два. Взагалі вважаю це ненормальним, ненормальним, власне, для нашої країни. Я вважаю, що наш менталітет і, власне, українці – це люди, які створені, щоб створювати нормальні сім'ї. Це де батько і є де мати. І оця пропаганда, яка йде за кордону, що можливо таке, що є одностатеві шлюби, мені здається, це навіювання абсолютно, яке нам не властиве. І ми абсолютно цього не маємо сприймати. Ми можемо подивитися на будь-яку європейську країну, де дітей з 3 років навчають, тому що 20 полов папа, родитель А, родитель Б. То есть мы можем на это тоже посмотреть, да, к чему все это придет. То есть мы можем просто посмотреть. Я понимаю, что это практически нереально, но, по крайней мере, посмотреть и сказать, ну, давайте до этих пор мы принимаем, а вот там вот нам это дальше не нужно. Хотя, в принципе, это всегда идет в одном направлении. Мне хотелось бы, чтобы это шло просто медленнее. Мне удивительно, что закон принимал Комитет по правам человека. Ну, как бы, а как же права здоровых детей?